16 година. Ви дивитесь інформаційний випуск події у студії Катерина Тиріна і до новин Донбасу на цю мить. У Києві під стінами Верховної Ради України мітингують шахтарі. Як розповів голова Лисичанської організації Незалежної профспілки гірників Едуард Всеволоцький, люди вимагають виплатити борги із зарплатні. В акції, за його підрахунками, беруть участь близько тисячі людей. Це шахтарі з Незалежної профспілки гірників та профспілки робітників вугільної промисловості. В Верховной Раде сейчас на данный момент решается вопрос о голосовании в пределах 2,5 миллиарда гривен по угольной отрасли и переброска 300 миллионов, значит, по министерству со статьи реструктуризация на, значит, господдержку по выплате заработной платы. За інформацією голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, шахтарям держава заборгувала 1 мільярд 100 мільйонів гривень. За планом, акція триватиме до 18-ї години. Наразі вона проходить мирно. У Бахмуті відремонтували бактеріологічну лабораторію та закупили нове обладнання. На це витратили 1,5 мільйона гривень. Гроші виділили з міського бюджету та спецфондів Бахмутської центральної районної лікарні. Більше знає Вікторія Насібуліна. Получені біоматеріали наносимо на питательні сліди по їх групам патогенності. Посівні чашки ми ставимо в ексикатор і вносимо в кишечну групу. Термостати при температурі 37 градусів на 24 часа по групам кишечна група і холера. Потім біологічний матеріал досліджується під мікроскопом і у разі виявлення патогенних бактерій, які можуть спричинити захворювання, передається на подальше дослідження. 5 лаборантів працюють на обладнанні, яке купили за гроші місцевого бюджету. Аналізи тут пацієнтам роблять безоплатно. Обладнання було приобретено саме нове, сучасне. Це 4 автоклава, 1 мікроскоп бінокулярний, 5 термостатів, 5 холодильників. Одна центрифуга 3000 оборотов. Условия работы были, скажем, не совсем хорошие. Старая мебель, старые автоклавы, которые выходили часто из строя. Термостаты старые были. Ремонта не было, были деревянные окна. Пол в некоторых местах стал проваливаться. Все питательные среды в нашей лаборатории подвергаются стерилизации. Без этого они не действительно не могут работать. На ремонт помещения и купівлю обладнання витратили майже 1,5 мільйона гривень. В помещении выполнен капитальный ремонт. Замінені всі окна, це 18 штук, двері 13 штук, повністю замінено центральне отоплення, проведена вода, встановлені бойлери для підогріву води, стіни ошиті гіпсокартоном, покрашені. У нас повисилась виявляємість патогенних мікроорганізмів, що в свою чергу допомагає врачу швидше поставити діагноз і почати відповідне лікування. Ця лабораторія обслуговує 150 тисяч жителів Бахмута та Бахмутського району. За рік тут проводять близько 55 тисяч досліджень. Вікторія Насібуліна, Володимир Богун. Події. Міста Північної Донеччини святкують четверту річницю звільнення від окупантів. 5 липня 2014-го колона з терористами залишила Слов'янськ та через Краматорськ рушила у напрямку Донецька та Горлівки. Тоді над виконкомом замайорів синьо-жовтий стяг. Сьогодні на Соборній площі провели мітинг, де жителі Слов'янська та військові згадували ті 2,5 місяці, що містяни провели в окупації. Запах смерти, который висел в городе после этих всех мероприятий, которые проводили здесь сепаратисты, ну, передать словами невозможно. Надо было быть здесь. Вот примерно такая же жара, когда нет воды, когда нет света, когда нет еды. Остались многодетные семьи, старики,
Социальная защита не работает, банкоматы не работают, продукты не завозятся. Как для жителя города Славянска это праздник, но как для жителя Украины, для меня еще праздник не наступил. Вот когда будет восстановлена целостность Украины, Крым вернется назад. Для меня день освобождения, без всякого пафоса скажу, для меня это как новая эра, как новая жизнь. Отсюда идет исчисление новой жизни города Славянска. Я очень благодарен тем ребятам, живым, и тем, которым погибли. Четверту річницю звільнення міста від незаконних збройних формувань відзначає Краматорськ. Сьогодні о 17 годині містяни збираються пройти ходою центральними вулицями. Мы собираемся на пересечении улиц Парковая и Василя Стуса. Мы идем ходой по улице Василя Стуса до улицы Катеринича. Потом мы переходим на бульвар машиностроителей и выходим на проспект Мира, где будут стоять уже ждать артисты, стоять большая сцена и будет большая праздничная программа. Під час руху колони цими вулицями тимчасово обмежать рух транспорту. На перетині бульвару машинобудівельників та проспекту Миру, де триватиме святкова програма, рух машин та автобусів буде обмежений з 17 до 22.00. За інформацією Андрія Горославця, планують зібрати від 3 до 5 тисяч людей. У Бахмуті до пам'ятної дати містянам та військовим покажуть експозицію «Нескорені». Її відкрили у 2015-му у місцевому краєзнавчому музеї. Один з центральних експонатів цього залу – це оцей тризуб, оцей герб, якого було розташовано на будівлі Бахмутської міської ради, який символізував українську державність. Його було збито військами, представниками так званої ДНР. Він упав і розколовся. Місце його було на смітнику, бо він заважав заходити. Містяни, вони його із смітника забрали. Цьогоріч експозицію поповнили роботами місцевого художника Сергія Садчикова. В ілюстраціях митець відтворив хроніку подій 4 роки тому, захоплення міста та його звільнення українською армією. На аркушах паперу малював кульковою ручкою та фломастерами. На обороті цих робіт написані не просто дати, написаний час. 18.30, 17.40, 6 годин ранку 9 серпня. Це дійсно хроніки. Їх можна розглядати і тільки дивуватися на те, як емоційно людина може відображати те, що для когось пройшло майже непомітним. І це всі новини на цю мить. Зворотній зв'язок з редакцією новин за номерами, що на екрані. А більше інформації на нашій сторінці у Фейсбук. Гарного дня та настрою. До зустрічі на UA Донбасу о 17:00.